І доброго дня або вечора всім, хто завітав на мій канал, на мою кухню. Хочу сьогодні приготувати піцу. Звичайну, незвичайну, ну, з деякими нюансами. І в самому тісті, і начинці. Всю муку висипала, не буду. Тут я вже активувала дріжджі, щоб не забирати час. Їх тут зовсім небагато, тому що тісто нам потрібно, щоб не було таке пишне. Я тут чайну ложку цукру і дріжджі розвела. Вже шумують. Виливаю дріжджі. Посолити забула. Тут пів чайної ложки солі. Тепер пару ложок олії. Так, ще трохи муки додам. Так, замісила я тісто отаке от, злегка липне до рук. Зараз змещу миску і поставлю, хай чуть підійде. Ну, недовго десь, хвилин 30-40. Пекти буду в такій формі. Недавно купила з дирочками. Уже пекла в ній, пропікається дуже добре. Підготую начинку. Тут у мене цибуля, думаю, вистачить мені стільки. Поріжу отак четвертинками. Підготую ковбасу. Я завжди ріжу отак такими тоненькими пластинками, не кубиками. Тоді ковбаса щільніше прилягає до піци і начинка не вивалюється. Гриби також мельчити не буду. Хочеться, щоб максимально вони зберегли форму. Дуже першої свіжості, то вже не такі тугі. Сир натру на оцій терці великий. Купила я грудинку в магазині, отаку. Щоб і сало, тут чуть м'яса. Зараз зніму шкірку і поріжу тоненькими пластинками. І ще на декілька частин розріжу. Є, якщо не вистачить, ще додам. Ось таке тісто. Форма в мене хороше покриття, але я все рівно чуть-чуть олією так от збридну. Тепер потрібно тоненько розкачати. Пектися піца буде швидко, хвилин 12, максимум 15. Температура максимальна 220-250 градусів. Тісто я зважила 560 грам. Оцей більший шматочок у мене десь 320. Якраз вистачило мені сюди на цю форму. Включу духовку. Сметана. Бажано брати жирнішу сметану. У мене яка була тут чуть 15%, чуть 20%. Посолить білу піцу. Змащують і крем-сиром, творожним сиром, там маскарпоне. Я змащу сметаною. Тут у мене цибуля, отака ось підсмажена. Вся цибуля й пішла в мене. Так, грибочки. Такий буде багатий-багатий смак. Сир. Сир покладу перед тим, як грудинку, того, що, щоб м'ясо в нас не потонуло і не росту, і не розм'якло. От тепер хай смажиться при високій температурі, вижарюється. Так, ну, багато не буду класти, так десь. Тут у мене було 100 грам грудинки, отак от залишилося. Обов'язково перець, чорний молотий. Я ще хочу мускатний горіх. І базиліка трохи. Теж сушеного. І тепер оцю красу ставлю в духовку. Витягла я свою піцу. Пеклася вона в мене рівно 12 хвилин. При розігрітті до 250 градусів в духовці. Але ви, звичайно, дивіться за своєю духовкою. Вона така світленька. Так, щоб не підгоріла. Слідкуйте. М'якенька.
все тут приготувалося. І от така краса вийшла. Зараз я прямо у формі її розріжу. Буду різати ножницями. Така гаряча ще. Отака ось. Тоненька-тоненька. І соковита.